І розпочну я із заяви головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він заявив, що силам оборони необхідно досягти переваги над противником, зменшити втрати, а головне – змінити оборонну та наступальну психологію, що буде важливим кроком на шляху до нашої перемоги. Пане Петре, в який спосіб ми можемо досягти, зокрема, такого ефекту, як він може змінити хід війни і що значить змінити психологію оборонну і наступальну? Ну, направду, треба мислити мілітарними категоріями. Ми розуміємо, що наше військо насичено величезною кількістю колишніх цивільних людей, котрі не мали відповідної фахової підготовки. Я думаю, що йдеться про те, що треба піднімати рівень професіоналізації і, найголовніше, готовності до бою. Дуже добре, що нарешті ухвалений правильний мобілізаційний закон, який нарешті прописав підготовку взагалі всіх дорослих чоловіків у віці, починаючи з 18 років, а ефекти зміни самого бойовища залежать тільки від одного явища – від майстерного застосування зброї і її наявності. Ми мільйон разів розбирали, наскільки нам потрібно у великій кількості сучасна зброя. До речі, про наявність нашої зброї. Ми бачимо, як зараз багато країн Європейського Союзу виділяють нові оборонні пакети. Чи можна сказати, що зараз Європейський Союз і справді вже визначився із тим, що Росію потрібно перемогти, що не просто ми будемо допомагати Україні скільки можемо, а що Україна має перемогти у цій війні, і тому вони зараз активізувалися із цими пакетами допомоги? Думаю, що така політична позиція набирає консенсусу, але тільки ще набирає. Я би не сказав, що вона вже фіналізувалася в абсолютно усіх країнах у частині, що стосується їхніх лідерів, і в частині, що стосується взагалі еліт як таких. Так, цей процес вже має ознаки незворотності, але він ще забере якийсь час, щоб по-справжньому перемогти Росію на полі бою, вкотре не знаю вже який раз, я вже збився з ліку, треба велику кількість авіації, велику, хоча б кілька полків, полк – це 40 машин, так, машин 180, і велику кількість далекобійних ракет. У цих двох категоріях лежить філософія нашого успіху. Далекобійні безпілотники, котрі завдають їм іміджевих ударів, як і знищенням Су-57, чи РЛС «Воронеж-М», чи «Контейнер», це дуже добре. Нищення пускових установок і нищення станцій РЛС до тих самих С-300 і С-400 – це дуже добре, але насправді треба винищувати логістику. У першу чергу залізницю, як казав американський генерал Джон Першинг, командувач армії США на Європейському ТВД у Першій світовій війні. Солдати виграють битви, логістика виграє війну. І, звичайно, по-справжньому Російську Федерацію треба задушувати в частині санкцій. Дійсно, явище безпрецедентне на планеті Земля, але допоки вони продають ресурси на зовнішні ринки і мають вільну конвертовану валюту, допоки монстр може жити. Нищити залізницю. Ми ж знаємо, що їхня залізниця – це така розгалужена мережа. Наскільки багато нам потрібно і яких ракет для того, щоб ми дійсно знищували так, щоб вони не за день і два могли її відновити, а щоб це принесло великої шкоди окупантам? Сотні, сотні і ще раз сотні, а то і тисячі, не менше. Саме так. Тільки тоді буде справжній ефект. Противник в основному довозить до лінії боєзіткнення. Навіть не до лінії, а за 100 кілометрів від уже кордону, не навчилися правильно будувати логістикою залізницею, а там вже перевантажує на вантажівки в головному КАМАЗ-4310 і Урал-4320, вантажопідйомністю 4-6, інколи 8 тонн, якщо із причепом. І тільки тоді вже ці невеликі автопотяги рухаються у зону окупації. От ми ж розуміємо, що полювати за двома машинами, дорожезною ракетою «Атакамс», яка коштує у межах мільйонів доларів, чи тою самою «Сторшедом», це нелогічно. А от бити сам електротяг – це абсолютно логічно, особливо вузлові станції, особливо трансформаторні станції, які переробляють електрику на потрібний струм для самого електротяга. Тому що виробляти їх вони не можуть і будувати повноцінно електротяги також не можуть. Запас міцності є, але цю роботу нарешті пора починати. Сполучені Штати Америки дадуть Україні ще одну систему Patriot. Як пише The New York Times, рішення розмістити в нашій державі ще одну таку ЗРК ухвалив особисто Байден, хоча офіційно адміністрація президента Сполучених Штатів про це поки що не повідомила. І, як зазначають співрозмовники видання, ця система, яку планують передати Україні, вона нині перебуває в Польщі. Там вона захищала ротаційні сили американських військ, які нині повертатимуться до Сполучених Штатів Америки. Ну і нагадаю, що Німеччина також оголосила, що передасть нам найближчими тижнями третій комплекс ЗРК «Петріот».
Чи це хороші і приємні для нас новини? Наскільки ми розраховували на 7, але поки маємо те, що маємо. І що ми будемо прикривати? Це зараз піде саме на прикриття міст, чи, можливо, ці системи ми зможемо відправляти на фронт? Давайте ми почнемо з категорії, бо вони дуже важливі. Передали третій комплекс. Не могли вони передати третій комплекс, тому що три комплекси, три пускові установки – це навіть не батарея. Вони передали дві повноцінні батареї. Повноцінна батарея – це чотири пускових установки. Американці також не могли передати свого часу одну саму систему по собі. Одна сама система по собі нічого не важить. Система важить тільки в батарейному розумінні. Тобто, знову ж таки, чотири машини, станція радіолокаційного спостереження, машина бойового управління і ще ціла низка потрібних, корисних вузлів і агрегатів, навіть така машина, як перезаряджання. Ми розуміємо, що звичайним краном перезарядити ракету у пусковій установці М-901, 902 чи 903 неможливо. Тому мій погляд тут є не зовсім правильне прочитання цієї інформації. Найімовірніше йдеться про батарею, а де вона буде застосована, там і буде застосована. Не маю ні найменшого сумніву, що наше вище воєнне керівництво правильно розпорядиться цим серйозним підсиленням. До речі, от ви поправляєте, чи нам передають установку чи батарею, але я точно інформації не знаю, цитую те, що пишуть іноземні видання, але є інформація, що от Нідерланди, вони також будуть передавати нам зброю, і Норвегія, вона разом із Німеччиною, Данією і Нідерландами поставлять 100 ракет для систем Patriot, а самі Нідерланди передадуть Україні три пускові установки і радіолокаційну станцію. Ну, тобто це вони... Кожна країна збирає, по суті, цю батарею, чи як? Саме так. Оце, от нарешті ми маємо правильне прочитування процесу. Є три пускові установки. Щоб батарея була повноцінною, потрібна ще одна пускова установка. РЛС вже є, але, напевно, їм не вистачає ще тої машини бойового управління, і вони декларують, от ми даємо 70%, а ви відривайте якісь шматочки від своїх. Отак, до речі, дуже коректно. Угу. Бо батарея може бути не тільки чотири пускові установки, батарея може бути і шість пускових установок. Тобто, за класичною воєнною наукою, 4-6. От умовно є у поляків дві повноцінні батареї по 6. Вони можуть зробити собі одну повноцінну, а частину передати нам. Чи навпаки, є там, скажімо, ті самі норвеги. В них може бути мінімальна комплектація однієї батареї на 4, а другої батареї на 5. Чому ж ні? Отже, спокійно одну установку можуть вилучити, зменшити батарейний склад свого комплексу і забезпечити нас. Отут уже абсолютно коректно, грамотно, правильно розкладення акценти прочитування цієї інформації в дихотомії пускова установка батареї. І вам, пане Петре, дякуємо, що ви нам так це все доступно пояснюєте, бо дійсно можуть написати і зрозуміти зовсім по-іншому, а ви от нам розклали все по поличках. Ми, до речі, зараз все частіше чуємо про літаки, про міражі від Франції, про F-16, які можуть бути розміщені за кордоном і працювати в Україні. Паралельно з цим, ледь не щодня ми бачимо новини про вибиття ППО-окупантів в Криму і на інших територіях нашої держави. Невже найближчим часом фокус уваги у цій війні і справді зміниться і переміститься саме в небо? Я направду, як громадянин, про це мрію. Тому що небо вирішує абсолютно все. Артилерія дуже добра, але це все ж таки Перша, Друга світова війна. Дрони – це прекрасно і фантастично, але вони ніколи не замінять авіацію. Прийде час, що будуть розроблені такі важкі безпілотні системи за вагою приблизно до літаків, і що вони матимуть подвійну опцію і працюватимуть і з пілотом, і без пілотом. Це вже шосте покоління літаків бойової авіації як таких. Не маю не менше сумніву, що американська інституція DARPA, інституція глибокого воєнного розроблювання на різноманітніших технологій, над тим усе уже працює, але, скажімо, переворот у тій самій Другій світовій війні направду зробила авіація. Важкі бомбардувальники британські Ланкастер і американські Б-17 і Б-24. До речі, у програму Б-17 було укладено більше грошей, ніж укладено у розробку ядерної зброї. Саме вони зламали хребет нацистській Німеччині, коли було висипано над Німеччиною 1,5 мільйона тонн бомб, вдумаємося в цифру, і здійснено більше ніж 800 тисяч літаку вилітів. Нагадаю, що у війні у перській затоці 91-го року буря у пустелі, більше ніж 1700 літаків здійснили 100 тисяч літаку вилітів. Вони, направду, примусили Саддама Хусейна вийти із
вийти із Кувейту, якби дійсно по-справжньому авіація запрацювала в комплексному розумінні цього слова, починаючи від перехоплювачів крилатих ракет, завдаючи, закінчуючи важких бомбових ударів як у лінії розмежування, так і вглиб їхньої території, то щонайменше Південний плацдарм ми могли би обвалити в стиклі цієї сухої погоди. Про Південний плацдарм і про те, що там зараз відбувається, а щодня в Криму гучно. Сили оборони, вже офіційне повідомлення, успішно атакували російські системи С-300 та С-400, і за результатами ураження знищені два радари комплексів, ще до третього ще інформація уточнюється. Окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів російських окупантів. І справді, ці пускові установки ми ледь не щотижня чуємо, що знищуються в Криму, бо, можливо, окупанти, ми одні знищили, окупанти підтягнули інші. Пане Петре, чи може бути так, що у них взагалі в Криму не залишиться систем протиповітряної оборони? Та чого ж не може бути, якщо ми це поставимо на рутинну багатомісячну роботу, знову ж таки приведу ту саму Другу світову війну, і я вже згадував масоване бомбардування Німеччини, але є нюанс, воно тривало більше 2 років, підкреслюю, більше 2 років. Тільки британці пілотами убитими, які збили німців, втратили більше ніж 50 тисяч. Чому я так ці цифри між собою ставлю в один порядок, наскільки наполегливо союзники працювали, щоб по-справжньому підірвати хребет нацистської Німеччини. 2 довгих роки. Скільки людей втрачено, не кажучи вже, скільки самих бомбардувальників було втрачено. Якщо ми цю роботу поставимо на конвеєр, то попри те, що цих пускових установок доволі таких багато, сукупно їх випущено, С-300, С-400, десь поза 700, рано чи пізно точка на дному може надійти. І найголовніше, краща ціль все ж таки радар, ніж сама пускова установка, бо сама пускова установка без радару стріляти не може. От ті ракети, котрі є в контейнерах, якщо радар не працює, виведений з ладу, навіть якщо вона взагалі не ушкоджена, ідеально вона сама по собі не застосовується. Тільки в комплексі, в тому й особливість зенітно-ракетного озброєння. Якщо танк, БМП, літак, до речі, може воювати сам, то зенітчики воюють тільки системою, тільки межею. По-іншому воно не працює. Так стався технологічний розвиток саме цієї зброї. І ця методична робота почалася. Ракет AGM-88 Харм, протирадіолокаційна ракета, яка може завдавати ударів до 180 кілометрів, а ці ракети точно інтегровані в наші авіаційні, ще старенькі радянські платформи, думаю, що міг 29 в американців дуже і дуже багато. І оцей такий цікавий, корисний феєрверк на старті. Сподіваємося, що це моє аналітичне вгадування матиме місце, і що ми кожен тиждень, а бажано кожних 2-3 дні, матимемо ці хороші новини. Сполучені Штати Америки зняли заборону для надання американської зброї Азову, і це вже офіційно підтвердили у Сполучених Штатах. А чому ця заборона так довго існувала, 10 років, і чим весь цей час воював Азов? Воював нашою, ну як нашою, чимось нашим, бо ми теж мали якісь розробки і запаси на складах, а в основному ще старою радянською технікою, може десь трошки модернізованою. Звичайно, таку заборону не накладали інші союзники, не накладали, скажімо, ручні протитанкові гранатомети РГВ-90 чи С-90 Інсталаза, чи наймасовіший реактивний гранатомет шведський Карл Густав і тому подібне під цю заборону не підпадало. Підпадала тільки американська бронетехніка, до речі, дуже добротна, М2 Бредлі, це супербойова машина. Чому так відбувалося? Не забуваємо, що наш одвічний противник, тобто росіяни, і на тому полі теж грали і підсаджували в голови американського істеблішменту ідею, що в Україні такий нацизм є, і це для них було дуже корисно, бо вони використовували це в своїй пропаганді, що, мовляв, навіть американці визнають, що полк Азов – це нацисти. Американці нарешті правильно все відекспортували, зняли цю абсолютно немудру заборону, чим насправді обрізали дуже серйозно пропагандистське поле для самих росіян. Колосально хороший крок уперед. Сподіваємося, дійсно, лицарі духу і сили, бо саме такими, вважаю, азовців, отримають найкращу зброю, бо вони чи не найкраще підготовлені взагалі в силах оборони і мають чи не найбільшу мотивацію, але розуміємо, що в стратегічному сенсі зняття такої заборони чогось феноменального на полі бою, ну, мало ймовірно, що спричинить. Дуже буде добре, якщо побачимо ще ліпшу їхню роботу, але переворот у війні, я буду твердо стояти на своїй позиції, зробить авіація і ракети.
Збройні сили України повернули втрачені позиції на півночі Харківщини. Принаймні, про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Кажуть, що наші бійці просунулися у районі Липців, зокрема вздовж дороги на сам Харків, і також бої тривають у районі Вовчанського агрегатного заводу. Наскільки це великі території, якщо це і правда відповідає дійсності, ця інформація, і чи не спробують зараз окупанти поновити свій наступ? Чи будуть пробувати точно, чи мають сили в достатньому вираженні, думаю, чи ні? Ну, територія не є така ж дуже масштабована. Сам взагалі оцей так званий мікрохарківський плацдарм, він по собі не є дуже великий. Оперативна глибина – це 5-7 в одній точці, 10 кілометрів максимум. Це не так уже і багато. Чи для нас принципово вибивати однозначно, та філософія цієї війни – звільнити всі окуповані території, кілька десят метрів, які ми нібито звільнили зараз за оці бої, це також дуже важить, але треба дочекатися офіційної інформації. А чи можна сказати, що ми нині перехопили ініціативу на тому харківському плацдармі? Частково, але не поспішаємо. Справжня перехоплена ініціатива – це коли кожен день надходить інформація про звільнені території. Перехоплена ініціатива була по харківській великій операції 2022 року. Оце дійсно була перехоплена ініціатива. Перехоплена ініціатива була по херсонській операції, коли вони здійснили маневр доброї волі і вийшли із правого берега Дніпра. Зараз ми десь наближаємося до цієї точки перехоплення. А як буде, давайте не поспішати і не викривляти реальність самим собі, бо як відомо, гіркота розчарування – це дуже неприємне явище. І хай краще буде приємність розчарування. До речі, щодо офіційної інформації, то головнокомандувач Сирський каже, що ворог загруз у Вовчанську, нині у них там немає якихось переваг. І крім того, західні аналітики в унісоні з цією заявою кажуть, загалом оцінюють цей російський харківський наступ і кажуть про те, що у Росії починають їхні переваги слабшати, у Путіна закінчується час. Про це пише видання «Блумберг». І за його оцінками, протягом кількох місяців активних наступальних дій російська армія досягла лише обмежених успіхів на полі бою. Більше того, зараз війська російського диктатора починають втрачати перевагу і час для здійснення суттєвого прориву. Чи погоджуєтеся ви з такими оцінками і загалом які прогнози на літню кампанію? Погоджуюся я з такими оцінками. Де головний камінь спотикання – це особовий склад. Це головний їхній ресурс, він у них дуже величезний, 3 мільйони чоловіків у резерві, але за травень встановлено абсолютний рекорд із знищення їхньої живої сили, майже 39 тисяч, щось безпрецедентне, унікальне, попередній рекорд у грудні минулого року, і Путін не відважується переходити межу щомісячної мобілізації 30-35 тисяч. Чому так? Тому що якщо вийдуть на показники 40-50 тисяч, точно створять колосальну велику напругу всередині російського суспільства. Я не вірю у бунт знизу, що вони самі можуть організуватися і зробити щось подібне, як ми зробили у 21 столітті, як мінімум два Майдани, а от якась веж Кремля може попробувати цей бунт, ну, як простимулювати цей бунт і використати його проти самого Путіна. Не забуваємо, що бунт Пригожина – це кероване явище, котрась із груп їхніх можновладців намагалася помацати Путіна на міцність. Не вдалося, він той поєдинок виграв, але де гарантія, що наступний поєдинок він знову виграє, може і програти. Пане Петре, щиро вам дякую за вашу аналітику, за роз'яснення і за те, що долучилися до ефіру. Бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Хотів би розпочати з Харкова, так, напевно, медійно найактуальніший напрямок, тому що прекрасно розуміємо, що схід України в бойових діях найважчий. А чи це була мета ворога? І загалом, як ви оцінюєте те, що перед собою Росія ставила за мету військово на північному напрямку? Воно виконується, не виконується, досягає цілей? Ну, почнемо з досягнення мети. В російській мові є такий чудовий вираз «гора раділа миш». От в даному разі саме йдеться про це. От вже тепер, скільки вже пройшло місяць з моменту початку російського наступу на Харківщині, вже можна підводити підсумки, вже достатньо зрозуміло, що сталося, а що не сталося. От єдина мета, якою росіянам дійсно вдалося досягнути, це розтягнути лінію фронту, додати ще плюс 70 кілометрів саме фронту високої інтенсивності і таким чином забрати туди частину наших резервів. Оце те, чого вони дійсно добились. Але це все.
не відбулось ніякого прориву нашої лінії фронту, не відбулось не те, що прориву лінії оборони, от фортифікації, а вони навіть в жодній точці до них так і не дійшли взагалі. І наступ зупинено, це вже, от зараз це вже доконаний факт. Чесно кажучи, наші трошки рано почали були казати про стабілізацію лінії фронту, я тоді так скептично, обережно до цього ставився, а от зараз, місяць по тому, можна точно казати, що да, лінія фронту дійсно стабілізована. Це не означає, що там стало хоч трошки тихіше. Там ідуть дуже запеклі бої, дуже гарячі бої. І це бої, те, що по-військовому це називається зустрічні бої. Тобто, наприклад, якщо ми беремо Вовчанськ, там буквально в межах одного кварталу ще наступають росіяни, наші відбивають. А в межах сусіднього кварталу, навпаки, вже росіяни сідають в оборону, а наші їх викидають. І отак от буквально по сотнях метрів різниця по лінії. Більш того, сірої зони там нема взагалі, там нема навіть натяку, там між сторонами десятки метрів. От, тобто це дуже жорсткі бої, дуже такі от саме зустрічні. Інтенсивність, до речі, я б не казав, що інтенсивність боїв, наприклад, у Вовчанську нижча, ніж в Донбасі. Це абсолютно та сама інтенсивність, що в Донбасі. От, але загальні результати вже доволі очевидні. Тобто тепер у росіян вже задача, от в них все просування, всі їхні реальні результати в них були за перші 5 днів. Коли, на жаль, через чиїсь недопрацювання, я сподіваюся, що розбір польотів давно вже зроблений там, де треба, але через чиїсь, скажімо, недопрацювання не було почуто попередження ГУР. Я нагадаю, що Буданов за тиждень попереджав, що буде там наступ, але чомусь тоді його не почули. Все ж таки ворог зайшов зненацька. І виходить, що от в перші 5 днів вони мали реальні успіхи, а тепер у них надзавдання – це, власне, утримати оці успіхи перших 5 днів. От в Липцях, наприклад, зараз це вже дуже очевидно. Вони просто вже саме закопуються в землю, щоб їх просто не викинули. Вони намагаються там побудувати вже саме лінію оборони. Щось таке от, таку імпровізовану, от щось саме подібне до укріпленої лінії. Тобто це вже глуха оборона. Про просування там вже далі мова не йде. До речі, нагадаю ще один цікавий аспект, який чогось мало згадують. Те саме попередження Буданова про те, що в 10-х числах почнеться наступ на Харківщині, воно містило і другий момент, що в 20-х числах мав початися наступ на Сумщині. Тобто 20 травня лишились дуже давно, наступ на Сумщині так і не почався. Це абсолютно не випадковість і це не помилка прогнозів. Це про те, наскільки виконано російський план. Їм довелось його міняти по ходу. От вони мали через 10 днів після Харківщини почати наступ на Сумщині. А в них через 5 днів на Харківщині стало очевидно, що навпаки всі резерви треба кидати туди, щоб хоча б утриматись у Вовчанську та Липцях. От, тобто на Сумщину їх просто фізично не вистачило. От, і додам, до речі, вже не там, так мовити, не з макроджерел, а от напряму звідти. От я вчора на вокзалі зустрічав одного мого дуже хорошого товариша, кадрового офіцера, який от, з першого дня на цій великій війні, ну і взагалі це саме один з небагатьох нашої армії, саме професійних саме офіцерів, в кого це от не з модиків. І от він після місяця боїв в Вовчанську, зараз там по справах їхав, заїжджав до Києва. І цитую дослівно, от ще раз, наш кадровий офіцер, досвідчений, каже, слухай, каже, мені, каже, вперше за війну їх було трохи шкода. Я кажу, ти чого взагалі? Він каже, слухай, каже, на нас гнали виключно зелених новобранців. Каже, для абсолютної, каже, більшості це був перший і останній бій. Каже, от вони, каже, прямо з учебки всі поїхали в Вовчанськ, каже, і тут, каже, всі і лишились. Каже, це взагалі, каже, жодного, каже, досвідченого офіцера, каже, навіть не попало. Каже, от просто всі зелені. От я питаю, кажу, яке співвідношення втрат? Він каже, ну, кажу, по лінії, каже, я не знаю, конкретно в нас, каже, у Вовчанську 1-8. От і ще додав деталь. Я його питаю, кажу, а що кажу, перли отак от недосвідчено, кажу, як на початку війни. Він каже, стоп, каже, не плутай, каже. На початку війни, каже, їм дали неправильні розвіддані про нас. Але їхали професіонали, їхали навчені. А зараз, каже, які б дані їм не дали, а це просто, каже, зелені, в яких вперше в руках автомат. Каже, а техніки, каже, в 10 разів менше, ніж було в 22-му році. Ще раз, в 10 разів. Оце дуже показові речі, це якраз до того, що хоч і нашим захисникам і захисницям вкрай важко, але насправді росіяни видихаються. Пане Євгене, це свідчення чого? Оперативно кинути, бо треба затикати дири? Чи це нехтування командування? Ні, це свідчення того, що в них вже не лишилось підготованих резервів. А от ті 300 тисяч, які пригадуєте, березневий наказ Шойгу про наказ 300 тисяч мобіків. Ну, от, власне, ми якраз виходимо. Зараз червень місяць, це якраз той час, коли ці мобіки, от просто, оце мінімальний час, який необхідний, щоб роздати повістки, зібрати їх на збірні пункти, дати їм саме базовий оцей КМБ, курс молодого бойця, і посилати одразу сюди.
От оце доїжджають оці свіжі 300 тисяч, бо більше нікого нема. Тобто вони їх набирають не щоб сформувати резерви, а щоб одразу кидати на фронт, затикати дірки. Пане Іване, з півночі переходимо на південь. Загалом, за хронологію, з початку року, я пригадую, били по Криму, потім був період активний НПЗ північніше від нас. Зараз останні тижні, знову ж таки, безпрецедентна хороша кількість влучань по радіолокаційних системах ворога. Це і НЕБА-М, і інші, і в Армянську, і Тарханкут, і Чорноморське. Джанкою прилетіло, дай Боже, і по установках С-300, С-400. Це підготовка до якогось фінального удару, розчищення неба для F-16, чи загалом куди ведуть ці серйозні враження по позиціях ворога? Ну, загалом почну з того, що вони ведуть до параду перемоги нашого. І ведуть дуже добре. От ви зараз поставили питання про, мабуть, найуспішнішу стратегічну нашу операцію, яка триває вже не один місяць. І, як не дивно, попри те, що зазвичай ворог мав би пристосуватися, тобто зазвичай ефект несподіванки спрацьовує. Ефекту несподіванки давно вже нема, а ворог пристосуватися так і не може. Ця наша стратегічна операція, зараз поясню, в чому її взагалі сенс, от вона триває вже місяцями, і чим далі, тим успішніше. Беруть задіяні всі роди військ, але першу скрипку знову ж таки грає вже згаданий сьогодні ГУР. Тобто це така велика буданівська стратегія, яка повністю себе виправдовує. Суть в чому? Ми дійсно розкриваємо небо над Росією, розкриваємо дуже системно, і ми для цього, зокрема, як приманку використовуємо Кримське місто. Зверніть увагу, ми не б'ємо по цьому мосту, але він для росіян настільки сакральний, що вони весь час намагаються його прикрити потужною ППО. А ми сам міст не чіпаємо, а ми знищуємо цю ППО. І ми знищуємо чергові С-300, С-400 в Криму і знаємо, що пройде буквально тиждень-два, вони нові завезуть. Бо для них Кримський міст – це сакральне, вони його будуть прикривати до останнього. Ну, от наше завдання – робити так, щоб цей ППО в якийсь момент став, звісно, останнім. До речі, ППО в них реально не вистачає. Я нагадаю, що навіть не зараз, а ще минулого, 23-го року, вони вже забрали ППО з Арктики, вони забрали ППО з Курильських островів, що, наприклад, в радянський час було просто неможливо уявити, що вони оголюють Далекий Схід. От, а вони звідти вже позабирали останні С-300, останні С-400, з Арктики навіть панцирі забрали. Тобто виявилось, що для такої величезної країни з такими площами в них просто дуже куметне ППО. Його вистачає на лінію фронту, на місто Москва і на Кримський міст. Все. І от, власне, оцей Кримський міст ми тепер використовуємо як таку, знаєте, от спеціально навчену Чорнобаївку для знищення російського ППО. От це дійсно зараз для російського ППО реально як Чорнобаївка. Тобто ми знищуємо, вони завозять. Ми знов знищуємо, вони знов завозять. А тим часом, як там співав один їхній співак ротом, 8200 верст пустоти, от воно бере і оголюється. І от ми нищимо ППО в Криму, а тим часом не вистачає на прикриття заводів, а тим часом не вистачає на прикриття аеродромів, навіть із стратегічними бомбардувальниками. І ми дешевими, простенькими, умовно, дронами, наприклад, нещодавно знищили два Су-57, я нагадаю. Су-57 – це надновий, це от останнє покоління російської авіації, їх всього 10 штук взагалі встигли виробити, ну двох вже нема. От, і в російських пабліках там пробилась інформація про те, як це виглядало, що атаку наших гурівських дронів відбивала аеродромна охорона із калашів. Ну, я вам точно можу сказати, що відбивати калашами атаку дронів – це дуже малоперспективна справа. От, то розумієте, що в них нема ППО навіть на стратегічні аеродроми. В них нема ППО на нафтопереробні заводи. А вони все одно його тягнуть в Крим, а ми його там опрацьовуємо. Оце стратегічна операція ГУРа, яка включає оці два компонента. Перемелювання ППО в Криму і глибокі дальні удари по аеродромах та по НПЗ. От, тобто розкриття неба і далі глибокі удари в це небо українськими дронами. І це поки що взагалі найуспішніше, що ми робимо за от останній рік. От, і ситуація по дальніх ударах для нас наразі набагато більш виграшна, ніж по фронту. Де все ж таки, як не крути, а ми досі в глибокій обороні. А от по дальніх ударах ми в наступі, і цей наступ навпаки розвивається. Тобто ми знекровлюємо ворога, знекровлюємо його дуже ефективно. Ну, а наостанок дійсно є оцей аспект, який ви згадали в своєму запитанні, я хочу його теж підкреслити. А одним з ефектів від цієї програми знищення ППО – це є підготовка до прибуття F-16. Я нагадаю, що на сьогодні на фронті у росіян лише дві переваги над нами. Всього дві. Одна з них – це кількість солдат, і це питання нашої мобілізації. А друга перевага – це КАБи та ФАБи – авіаційні бомби, які дійсно є дуже серйозною проблемою. Так от, цій проблемі лишилось місяць-два.
цій проблемі лишилось місяць-два до прибуття першої хоча б ескадрилії F-16. Але відповідно треба підготувати небо. Треба підготувати небо, щоб коли долетять наші F-16, щоб вони мали справу тільки з російськими літаками, а не ще й з ешелонованою системою ППО. І от оцю систему ППО тим часом дуже старанно утилізують. Пане Євгене, не можу вас не запитати, як і кандидата наук, тому що з того часу ми з вами не спілкувалися в ефірі. В кінці травня з'явилася інформація, роздули зради, просто не можна більше чути про виділення коштів на фінансування науково дослідницьких робіт української арктичної експедиції. Орієнтовно 11 мільйонів доларів. Особисто я читав спеціально дуже багато про це, знаю важливість, стратегічність і розвиток. І це навіть, багато хто каже, більше, ніж там менше представників країн світу, ніж в космосі. Але хочу від вас це почути, аби ви розповіли від першої особи, що це за фінансування, чому воно потрібно і чому, на мою думку, так, дарма і просто безпідставно роздули якийсь на рівному місці скандал, не зрозуміли. Ні, так це було не дарма. Це була абсолютно грамотна, дуже професійна російська інформаційна операція. Нагадаю, що першим, власне, оцей вкид зробив Анатолій Шарій. Ну, я гадаю, що ні для кого не секрет, на яку країну в цій війні працює Анатолій Шарій. От. І ця інформаційна операція росіян, вона переслідувала одночасно дві цілі. Була ціль стратегічна, була ціль тактична. Цілью тактичною був персонально я. От, оскільки я є директором Національного антарктичного центру, і так само так сталося, що я був, мабуть, першою людиною, вдвох ми були з Дмитром Лиховієм, наразі вже капітаном ЗСУ, а тоді ще вільним журналістом. От ми перші двоє почали буквально кричати, що без мобілізації ми цю війну програємо. От ми тоді вигрібли, вибачте, лайна по себе, на себе. До речі, в мене вже дійшло не просто до там, вибачте, лайна. Мені вже є абсолютно прямі фізичні погрози, мені і навіть моїй 16-літній доньці інваліду. От їй прямо погрожує фізичною розправою через соцмережі. А мене вже не тільки через соцмережі, мене вже зустрічали, фізично попереджали. Тобто, але ж ситуація від цього не міняється. От, тобто, нам потрібна мобілізація. Найбільш успішною операцією росіян взагалі в цій війні була антимобілізаційна кампанія. І от тільки не так давно вдалося це якось переламати в інформаційному полі, і так вийшло, що я був одним з перших голосів, хто ламав цю антимобілізаційну кампанію. От і тому тактичною ціллю цієї операції було хоч якось дістати цього мобілізавра дикого. От давайте його дістанемо через його роботу, давайте його зробимо там цим витратником бюджетних коштів замість дронів на пінгвінів, бла-бла-бла-бла. Шкода, що частина нашого суспільства повелась. От до Шарія в мене жодних питань нема. Він працює на ту сторону, він грамотно робить свою роботу. Він дійсно професійний наш ворог. А от до наших медійників, які взяли, і бачачи при тому, що це Шарій, от, але взяли, навіть не перевірили те, що він написав, а просто передрукували. До цих наших медійників в мене настільки багато питань, що швидше за все ці питання будуть розглядатися в суді. Я зараз готую позови, працюю з юристами з того приводу. Так, але це була все ж таки, я був тактичною ціллю цієї операції. А стратегічна ціль – це руками, корисних ідіотів-популістів вибити Україну з Антарктики. Тобто підняти оцей хайп про те, що 11 мільйонів доларів замість дронів летять на пінгвінів, щоб в результаті депутати не проголосували бюджет на наступний рік. І на цьому хайпі ми взяли і втратили 30 років попередніх інвестицій в українську Антарктиду. От для росіян це було просто бінго, тому що ви абсолютно праві. Антарктичний клуб, тобто кількість країн Антарктичного договору, які вирішують от всю долю Антарктики. Нагадаю, що Антарктика – це 10% площі нашої планети, яка зараз не належить нікому. А рішення приймаються в договорі про Антарктику. Всього 29 країн мають право вирішального голосу. І Україна – одна з цих 29 країн. І ми це право вирішального голосу, зокрема, дуже активно використовуємо для того, щоб блокувати там шкідливі російські ініціативи. Наприклад, цього року ми не дали зробити 30-ю країною Білорусь, щоб росіян... Так, в них зараз тільки два голоси – Росія та Китай. От вони собі хотіли третій. Ми цього категорично не дали. Притому для цього мобілізували цілий блок, скажімо, демократичних країн в цьому договорі. От я особливо, я був головою делегації, це було буквально от пару тижнів тому. Це була така, знаєте, заруба. Притому українська делегація – дві людини, там російська – 8, білорусів – 6, півтора десятка китайців. Але нормально, ми впорались. От, бо ми українці і нам дуже треба. Власне, для росіян взяти і руками Шарія та корисних ідіотів вибити Україну з цього антарктичного клубу, до якого ми свого часу 10 років йшли і в якому 30 років тримаємось, от, це було б просто прекрасно. Це просто вибити нас з одного з стратегічних майданчиків, де, власне, вирішується доля планети. Да, до речі, для тих, хто не слідкував за цією історією, одразу скажу про пінгвінів і дрони. Тут
є один нюанс, який взагалі треба базово знати. В принципі, наш бюджет зараз складається з двох частин. Вся його, от все, що збирають з нас з вами, от наші з вами податки та збори для до загальнодержавного бюджету. Місцеві – це інша історія, а все те, що ми з вами от платимо до загальнодержавного бюджету, воно все йде на війну, до останньої копійки. А вся медицина, вся освіта, вся культура, вся наука – це повністю кошти західних платників податків. І ця макрофінансова допомога надається за одної дуже важливої умови. Що це не військова допомога, бо це різні країни. Військову допомогу нам надає одна кількість країн, а макрофінансову – дещо інше. До країн, які надають макрофін, зокрема, входять Австрія – нейтральна, Швейцарія – нейтральна, низка інших країн, які не надають військову допомогу принципово. І тому умовою надання макрофіну є те, що ці кошти не воєнні. І використати їх на дрони не можна категорично. На серіали можна, на якісь ще отакі от саме невоєнні видатки можна, на цирки, наприклад, які от нещодавно забронювали всіх своїх працівників. На це перерозподілити ці кошти можна, а жодну копійку з них не можна витратити. Не те, що на дрони, а навіть на консерви для бійців. Оце та умова, за якою ці гроші не даються. І це одразу треба розуміти, власне, скажімо, коли далі вже дискутувати, чи потрібно ці гроші на Антарктиду, чи на щось інше. В принципі, це право, наприклад, наших законодавців розподілити на щось інше. Але це щось інше також буде виключно в межах гуманітарної сфери. І от тоді давайте й думати, в межах гуманітарної сфери, чи є в нас настільки критична потреба, щоб обнулити 30 років зусиль України в Антарктиці. Пане Іване, я вам дуже дякую за ці роз'яснення, що ви розставили всі крапки над «і». Нагадаю, нашим лічам з нами був Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар».